У лютому-квітні минулого року Майдан та окупація Криму стали спецтемою відділу міжнародних новин на сайті суспільного телерадіомовника бельгійського регіону Фландрії. Цим подіям присвятили окрему рубрику. Минув рік, війна триває, анексія українського півострова вкорінюється, але Україна з топу зникла. У пріоритеті бельгійських медіа – події в Непалі, Ємені, Африці. Професор Левенського університету Льєн Форпост визнає, в інформаційному просторі Західної Європи Україна досі не спромоглася взяти ініціативу у свої руки. Західноєвропейські медіа використовують англомовну версію Russia Today як основне джерело інформації про війну в Україні. Професор навіть писала імейли в редакції окремих ЗМІ, бо ті в новинах про війну спиралися лише на джерела сепаратистів. Під час найгарячішої фази конфлікту на сході України восени 2014 року у бельгійських медіа, зокрема у фламандській пресі, траплялися такі матеріали, в яких, коли йшлося про обстріли українських міст, вся провина покладалася на українську сторону. Вони посилалися на єдине джерело – Міністерство надзвичайних ситуацій ДНР. У період Майдану та на початку війни країни Західної Європи практично не отримували оперативної інформації про події в Україні з українських джерел. Російські ж агенції щедро й динамічно постачають свої новини з України. У цих реаліях Андрій Бойцун, на той момент дослідник університету Антверпена, вирішив, що варто було б започаткувати український інформаційний проект у Бельгії. Сам він написав десятки статей про Україну для бельгійських медіа, активно коментував українські події на тамтешніх радіо та телебаченні. Я відчував, що є великий інформаційний вакуум, який мені, зокрема, доводилося заповнювати. І тому мені здавалося, що є сенс створити міні-інформаційний ресурс, але незалежний. Дати старт такому проекту можна було б силами навіть трьох людей. Мета проекту – інформування, а не контрпропаганда. Цільова аудиторія – журналісти і фахівці з української проблематики. Людина, яка шукає інформацію, вибирає з тої інформації, з тих новин, найбільш потрібна для журналістів, для медій тут. Два, людина, яка займається перекладом цієї інформації на нідерландську мову. Йшлося про те, щоб це робити постійно, не тиждень, не два, не три. Порівнювати подібну мікроініціативу з таким пропагандистським мегагігантом, як Russia Today, не випадає. Все неспівмірне. Цільові аудиторії, технології, звісно, бюджети. Річний кошторис російського телеканалу – понад 200 мільйонів євро, а скромної волонтерської ініціативи – кілька десятків тисяч євро. Але як би парадоксально це не здавалося, в сучасному інформаційному світі ефективність медіа вимірюється виключно за результатом, а не розміром штату і технічною масштабністю, кажуть фахівці. Гарний приклад – проект StopFake. Сьогодні завдяки інтернету, соціальним медіа можна робити дуже конкретні речі за малих ресурсів. Бельгійські журналісти, цільова аудиторія волонтерських інформаційних проєктів, по-різному оцінюють їхню перспективність. Ви не перші говорите про ось такі проекти. Такі підходи раніше вже використовувала Південна Африканська Республіка, Північна Ірландія. Якщо ви цього не робитимете, то люди будуть чути лише пропаганду. Чи то ЄС, чи то Росії. Я не бачу особливого сенсу в цьому. Мовні бар'єри не є такими високими, як це було років 10 тому назад. Нині є багато джерел інформації, є соціальні медіа. Якщо я, приміром, знаходжу твіт українською мовою, який мене цікавить, я можу скористатися онлайн-перекладачем. В деяких владних кабінетах про такі ініціативи знають. У деяких принципово інше бачення завдань України в інформаційній політиці – на цьому етапі. Ні, Мінінформації про це нічого не знає, оскільки я обговорював це питання в адміністрації президента, але Мінінформації просто має зовсім інше направлення. Мінінформації створювалося таким чином і для такої мети, яка несумісна, мені здається, з метою такого проєкту. Моя позиція була завжди, що потрібно надавати інформацію про Україну. Я багато разів підкреслював, що такий проєкт не повинен займатися пропагандою. Відсутність України в інформаційному просторі Заходу впродовж багатьох років сформувала вакуум, який дуже легко заповнила антиукраїнська пропаганда чужої країни. Для того, аби навчитися бути не об'єктом, а суб'єктом власної інформаційної політики, потрібно значно більше часу, зусиль та винахідливості інтелекту, ніж для розвінчування абсурдних фейків.
Жанна Беспічук, Сабіна Пухка, Яна Полянська, Радіо Свобода, Брюссель, Київ.